Новий сезон у першій лізі чемпіонату України з футболу. Металіст 19-25 розпочав з перемоги. У стартовому турнірі харків'яни приймали команду «Інгулець». Гра закінчилася з рахунком 1-0. Єдиний гол у зустрічі забив капітан Сергій Давидов. За підсумками першого туру, головний тренер харків'ян Андрій Демченко став кращим тренером у першій лізі. Для наставника «Жовто-синіх» це була дебютна гра на новій посаді. Він зізнався, зустріч була дуже важкою, адже противники – головні фаворити сезону. Крім того, склад металісту 19-25 тільки будується для гри у новому сезоні. Старі гравці йдуть, з'являються новачки. До того ж, тренерський штаб підсилив Едмар у якості одного з асистентів головного тренера, який також буде відповідати за бразильський склад команди. Наступну домашню зустріч металіст 19-25 проведе 10 серпня із командою «Рух» з міста Винники, яка нині базується і грає у Львові. Нагадаємо, розвиток спорту та, зокрема, футболу на Харківщині активно підтримує голова області Юлія Світлична.